У військовому інституті танкових військ Національного технічного університету Харківський політехнічний інститут з курсантами 4-го курсу факультету озброєння та військової техніки пройшли комплексні практичні заняття з легководолазної підготовки. Першим етапом було відпрацювання дій на макетах військової техніки, підготовка техніки до подолання водних перешкод. Також курсанти відпрацьовували питання щодо дій в ізолюючому протигазі на суші. Заключним етапом занять стало відпрацювання дій екіпажів на гідротренажері під час затоплення танку та виходу з нього. Майбутні офіцери продемонстрували майстерність і злагодженість дій в ході виконання поставлених завдань. На цьому занятті курсанти практично виконують дії на гідротренажері по затопленню екіпажу та виходу з нього. Даний тренажер був розроблений фахівцями нашого інституту на чолі з начальником інституту полковником Серпухом Олександром Васильовичем. Аналогів такого тренажеру в Україні немає. Подібні заняття є обов'язковим елементом підготовки воїнів-танкістів. Але насамперед це психологічний тест, який проходять курсанти перед подоланням водних перешкод на бойових машинах. Задача була відпрацювати дії під час затоплення машини у складі екіпажу. Ми повинні дочекатися, поки танк затопиться, зняти трімплекс для того, аби танк повністю затопило. А вже потім ми можемо спокійно відчиняти люки і вилазити з затопленої машини. Впоралися без проблем, оскільки до цього була якісна підготовка. Була допомога від викладацького складу, від начальників, від керівництва. Тому ніхто не переживав. Тетяна Бернацька, Олег Плексій, Військове телебачення.